Це перев'язка і утеплення хворого. Дивіться, якщо ви правильно наклали турнікет, в принципі, це поранення на цій кінцівці вже в перев'язці не, ви можете не перев'язувати. Тобто кров зупинилася, ви можете чекати медика чи накати на допомогу, з цим пораненням вже нічого страшного не буде. Єдина причина перев'язувати поранення на кінцівці – це коли ви з якоїсь причини хочете послабити турнікет. Наприклад, медика немає і ви знаєте, що не буде, і ви знаєте, що машина приїде за 2 години. І тоді ви можете на свій страх і ризик спробувати послабити турнікет. Але це треба зробити спочатку, перев'язавши поранення. З причини якого цей турнікет накладений. Для цього у вас тут є 2 засоби. Перше – це гемостати, бінт з кровозупинним засобом. Можливо, ви пам'ятаєте, що в часи АТО був популярний такий целокс, пакетики з порошком, які засипалися в поранення. Зараз їх зустрічається все менше. Чому? Є кілька причин. По-перше, коли ви засипаєте цей порошок до поранення, він стає такою грудкою, яку хірург потім 2-3 години вирізає. Це, в принципі, проблема хірурга, це його робота. Тобто він почистить рану. Але це, ну, трохи неправильно. Ну, є зручніший засіб. Більше тканину розріже лечення, яке так, просто треба буде. Так. По-друге, порошок, вітер можна розсипати. Він дуже токсичний, цей порошок. Якщо він потрапляє в очі, можна позбавитися зору. Настільки він токсичний. Тому порошок зараз в пакетиках майже не застосовують. Тепер застосовують бінти, в які вже просочені цим засобом. Тобто цей бінт просочений цим целоксом. Ваша задача використати цей бінт, щоб затампонувати... Я візьму звичайний бінт, як просто для ілюстрації. Дивіться, крім кінцівок, де можна все зробити турнікетом, є так звані вузлові зони, де ви не можете зупинити кров турнікетом. Це пах. Пах мається на увазі на самі яйця, а ось цей простір між стегном і поясом. Плечі, пахви, бо турнікет буде нижчий, шия. Ось це головні зони, де використовується цей кровоспинний бінт. Все те на грудях і на животі його не застосовую, тому що ви не можете затампонувати внутрішній простір. Легені ось такі, черево ось таке. Вам, по-перше, якщо ви затампонуєте легені, то людина перестане дихати, а черево ви не зможете затампонувати, бо для цього потрібні кілограми бінта. Тому тампонуємо вузлові зони. Пах, пахви, шия, плечі. Як це робиться? Я не буду, він дорогий, рідкий і вам потрібно, я не буду розкривати. Він виглядає так само, просто він в такій пластинці спресований цей бінт. Ваша задача взяти цей бінт і ось такими рухами напхати рану. До того, як ви відчуєте, що вона повністю наповнена. Ну, насправді, головна задача, там десь порвані артерії і вени. Ви маєте до того місця дійти і закрити їх насамперед, ось так напхати рану і потримати. Тампонувати можна чим завгодно. Правило таке, якщо у вас є гемостатичний бінт, тампонуйте гемостатичним, ось цим. Якщо немає такого, берете стерильний бінт, звичайно. Якщо немає стерильного бінта, берете нестерильний. Якщо немає нестерильного бінта, берете чистий одяг, чисту ганчірку. І немає чистої, тампонуйте нечистою. Тобто головне завдання – зупинити кров. Далі, якщо буде інфекція поранення, в шпиталі йому вколять тваринну дозу антибіотиків і з цим будуть боротися. Це їхня задача, вони вміють з цим боротися, з інфекціями. Ваша задача – зупинити кров. Тому, в принципі, підійде будь-яка ганчірка. Найкраще, звісно, що ось цей бінт. Ось палець всередину. Тримаєте, один палець тримаєте, чи два, чи три, залежно від кілька. Так. І підсуваєте і знову повертаєтесь. Ось таким чином, щоб завжди був тиск однією рукою. І ось так напихаєте це поранення.
Якщо ви використовуєте гемостатичний бінт, після того ви запхали, маєте потримати 3-5 хвилин, щоб зробився тромб, такий тромб з цим хімічним засобом. Якщо ви використовуєте звичайний бінт або одяг, 10-12 хвилин. Потримати, так. Угу. Тобто, ну, насправді, як найдовше. От у вас є 20 хвилин, тримайте 20. Чим довше, як виходить. Ну, так, як виходить. Тримайте, щоб воно там все застигло, утворилася ця грудка, яка не дає витікати крові. Далі перетягуєте ось цим бандажем. Це еластичний широкий бінт, яким ви фіксуєте ось цей там. А для чого там ті штучки пластмасські? Пластмаска ти привіт, а придатку. Чекай, затягуй. Фіксируєш. Да. Ні, ти її на дивіться, я зараз покажу. Фіксируєш. Це так званий ізраїльський бандаж, його винайшли в Ізраїлі, всі так випускаються зараз по всьому світі, є вже українські. Вони називаються ізраїльські саме ось такими ріжками. В чому їх... це біло на пораненні, розумієте? Ви робите один оберт, а далі пропускаєте, дивіться всі. О, бачиш, під це. Під ріжки і далі і натягуєте в інший бік. Щоб це рожок тиснув на рану. Так, це так званий тиснучий елемент. Він, це пластик має тиснути безпосередньо на рану. І далі якнайтісніше затягуєте. Тобто пропускаєте бінт через ріжки, а потім робите протихід в інший бік. І тоді воно починає тиснути, закривати, притискати тампон. Якщо багато у ваших аптечках, якщо це ізраїльське, це добре, багато бачу бандажів без цього елементу. До речі, може бути не лише ріжки, може бути така пластикова ложечка. Тоді щось підкласти, правильно. Можна важливо, щоб цей, те, що ви підкладаєте, цей тиснучий елемент, він був розміром з рану. Тобто, якщо поранення маленьке, згодиться запальничка. Якщо більше, треба шукати якусь дощечку, плоский камінь, телефон може бути. Все, що завгодно, аби воно тверде, бо сам бінт по собі еластичний, і він недостатньо міцно буде притискати. Ось так і робимо. Тобто, якщо є поранення не на кінцівках, а в пах, плечі, шия, намагаємося затампонувати і перев'язати. Ну, перев'язувати, звісно, що можна можна звичайним бінтом, якщо немає. Можна навіть турнікетом зафіксувати. Головне, щоб зафіксувати тампон. Наприклад, поранення шиї, як тампонується? Якщо у вас поранення з цього боку через руку, чи так, таким чином, щоб ви не задушили поранення, ні, зачекайте, поранення тут, з протилежного боку руку, ось тут тампон, поранений може тримати тампон ось так однією рукою, ви в цей час його перев'язуєте. Функція цієї руки навіщо? Щоб, по-перше, ви не задушили поранення, а по-друге, він потім опускає цю руку і пов'язка йде під пах і затягується, міцно притискається. В цьому випадку можна накласти турнікет, що завгодно, ремінь. Головне притиснути цей тампон. Тому ідеально бандаж, зрештою може бути все, що завгодно. Бо цей бандаж, він фіксує. Його задача зупиняє кров тампон. А це просто фіксація цього тампону, його можна зафіксувати, чим у вас там буде. Зараз найскладніша тема, найскладніше, бо з цим складно щось боротися, поранення в тулуб. Носіть бронежилети. Ну, єдине, що можна сказати, бо на полі бою з пораненнями в тулуб зробити майже нічого неможливо. Тобто можна лише молитися, щоб була швидка евакуація. Тому намагайтеся в усіх ситуаціях, коли це можливо, носити бронежилети. Поранення в пах, вже не безпосередньо в яйця чи близько до них, вони небезпечні лише тим, що ви позбавитеся там своєї чоловічої сили, а може і ні. Там великі судини і місце, де незручно затискати. Якщо поранення в паху, задача зробити великий
комок тканини, такий колобок, бо буде текти піздець. І ось цей колобок затиснути, як пов'язкою, через стегно, ось через два стегна. Бачив таку пов'язку, коли накладається, притискається тампон через стегно, а сюди через ремінь протискається ще один тур бінта або косинка якась, яка підтягує до ременя, щоб тримав. Просто місце складне для фіксації пов'язки. Великий шматок тканини і намагаєтеся затискати якомога сильніше. Чим плотніше. Так, можна наступити ногою. Ну, взагалом, не бійтеся, якщо ви бачите поранення, це ще до теми з турнікетами, можете не коліном, локтем, можете наступити ногою на поранення, щоб дати собі час. Тобто перед тим, як ви накладаєте турнікет-пов'язку, ось цей етап затиснення, нормально наступити ногою, якщо вам це зручніше і швидше. Бо якщо тече, головне зупинити, не бійтеся забруднити поранення. Все одно тут у нас стерильної пов'язки в будь-якому разі не буде, все одно доведеться антибіотиками працювати. Можна ногою. Тобто бачите поранення, затискайте чим можете. Пах, черевна порожнина, ну дуже небезпечна, але на щастя трапляється рідко, якщо ви в бронежилеті. Якщо так вже сталося, що є поранення в черевну порожнину, не туга пов'язка, просто перев'язуєте і тут не буде великого крововитіку назовні, тому що кров буде йти всередині, буде внутрішня кровотеча. Це небезпека цих поранень, що все лється всередину і з цим нічого не можна на полі бою поробити. Препаратів таких, які зупиняють кров всередині, у нас не буде. Тому не туга пов'язка, якщо ви там щось відкрите, важливо, щоб поливати водою, не сечею. Тобто, чомусь часто питають, чи можна просто помочитися на цю пов'язку. Ні, сечу не можна, але можна, в принципі, будь-яку рідину. Тобто, треба, якщо органи видно, треба підтримувати цю пов'язку вологою. Так. Якщо органи назовні, ви не намагаєтеся їх запхати всередину, а просто кладете там, де вони мають бути, і згори не тісно, просто щоб вони залишалися на місці. І так його транспортуєте. Поранення грудей, пневмоторакс і все таке інше. Тут вам потрібен медик. Це не солдатське поранення, скажімо так. Тут, можливо, треба вставляти декомпресійну голку, яка тиск з легеній прибирає. Медики це вміють, я це вмію. Якщо ви знайшли це поранення грудей, ви знаєте, що у вас критичний поранений, вам терміново потрібен медик або термінова евакуація. В принципі, з пораненням грудей можна жити кілька годин, тобто це не фатально. Але потрібна професійна допомога, і тут ви просто маєте розуміти, що якщо поранення кінцівок, людина з накладеним турнікетом може ще 2-3 години чекати евакуації, а може і більше. Чекати евакуації. Поранення грудей вимагає швидшої. Тому ви маєте у нас тяжкі в кризовому стані поранені. Задалбувати, требувати медика, требувати евакуацію. А у нас хлопцю перебило сонну артерію. Ми його могли вообще спасти? Ні, да. Я думаю, що ніяк. Там 10-15 секунд. Несколько секунд. Поранення в шию, люди виживають, якщо це поранення ось тут, в м'яку частину, ось тут, де м'язи. Якщо це горло, порушені ці органи дихання, великі там яремна вена, сонна артерія, ніхто не може так швидко накласти пов'язку, як він стече кров. Ну, просто, наскільки я знаю, нереально. Це не значить, що ви не маєте спробувати допомогти. Маєте спробувати, але... Ні, це прямо во время бою було, там, как бы, возможности особо не було. Ну, на жаль. Далі, голова. Ви, коли шукаєте поранення, маєте ще головою пройтись, руками пройтись по голові. Важливо. Якщо ви бачите, що з-під шолому тече кров, ви шолом не знімаєте. Там може бути якийсь осколок, який пройшов через шолом, застряг в черепі, і якщо ви будете знімати шолом, то ви вирвете цей шматок. Тому, якщо тече кров з-під шолому, не знімаєте. Залишаєте
Що, можливо, шолом тримає мізки на місці. Можна навіть цей шолом зафіксувати. Можна і зафіксувати, так. Він, можливо, тримає черепну коробку в більш-менш цілому стані. Це нормально. Якщо кров не тече, знімаєте, обмацуєте череп, якщо ви бачите, відчуваєте якісь порушення, щось терчить або щось вдавлене, ви не намагаєтеся руками це починити. Ну, тобто залишаєте так, як воно є, не намагаєтеся вправити кістку на місці, бо ви можете її вдавити її в мозок. Пов'язка, не туга пов'язка, бінтом на тому місці, щоб не текла сильно кров, все, більше нічого зробити не можна. Його теж треба вважати критичним і якнайшвидше евакуювати. Поранення ока. Ну, наскільки я бачу, у ваших аптечках немає, є така... у мене є одна напівкругла пластинка, яка накладається на око, і щоб не накладати біль.